Шахтар Ю-16 під керівництвом тренерського штабу активно готується до другої частини сезону. У міжсезоння футболісти багато уваги приділяли біговій роботі, проходили різні тестування, а також брали участь у турнірах, покращуючи фізичну форму. Наразі фокус команди під час тренувань змістився на тактику. Тренувальний процес проходить згідно плану академії. Два дні ми у нас такий суто по принципам гри академії, ми готуємо їх вже до другого кола сезону і таким чином потроху підводимо вже їх через, в першу чергу, ігрову практику, через турніри, підводимо їх до другої частини ДЮФЛ. Що от ключове та основне під час цього періоду? Тут багато ключових факторів. І загальнокомандний стан, індивідуально з кожним ми проводимо дуже багато розмов, тому що діти зараз стають в такий самий період, коли на них дуже багато зараз акцентів з точки зору, чи готові вони вже до більш дорослого футболу. Тому, крім того, що ми займаємося саме там тактичними моментами в команді, ми і дійсно багато часу приділяємо саме їхньому емоціональному фону. Як от в цьому віці можливо виділити лідерів і хто наразі є лідерами команди? Я розумію, що таке питання дуже непросте, але можливо зможете дати якусь відповідь на нього? Скажімо так, призвичай не буду озвучувати, але лідери є. Лідери є і якщо на першому етапі, на початку сезону, ми не могли навіть сказати, хто дійсно лідер, то зараз на цей подіум можна дійсно поставити гарну п'ятірку гравців. І останнє, що хочу запитати, чого очікуєте від цього сезону? Ми очікуємо в першу чергу для того, щоб діти перелаштувалися з точки зору їхніх завдань на їхнє майбутнє. Тому що вони всі добре розуміють, що зараз період, коли перед ними може стати і питання збірної молодіжної, може стати питання їх місця навіть U19. Дивлячись на те, що діти зараз в команді вік якої там до 16 років, їхня кар'єра може змінитися буквально на очах. Так показує практика. Дійсно, зараз ми живемо в той час, коли, дивлячись навіть на першу команду, ми бачимо велику кількість вихованців саме академії. Сьогодні ми більше тренували атаку, закінчення атаки, удари по воротам і вихід із оборони. Тобто, коли атакуючі повинні захищатися. А в яких турнірах саме Ю-16 брала участь перед початком сезону? Як команда готувалася до початку ДЮФЛ? Ми брали участь на турнірі «Меморіал Шанова». Mm-hmm. Це по дорослим командам. І ось зараз їдемо в Іспанію. Чи можна сказати, що і фізична, і моральна команда готова до початку сезону? Я думаю, так. Якщо ще й на турнірі ми гарно виступимо, то я думаю, максимально ми просто цей ДЮФЛ можна забрати легко. Це дербі проти «Динамо Києва», це 100% не програти, а виграти їх. Навіть не в нічю, а просто виграти. Та і виграти ДЮФЛ, забрати кубок. І в Іспанії, чесно, теж хочеться щось, але показати свій рівень, це український футбол. Йде обична підготовка міжсезоння. Участвували в турнірі Макарова. Ми заявляли з двома командами, грали проти «Металіста» і «19», і «Колоса». Був ще один турнір «Щанова», теж ми там участвували. І граємо по старшим, зі своїм роком взагалі не граємо. Останній раз грали на ДЮФЛ. Граємо завжди зі старшими, зі своїм роком взагалі не граємо. Як відчуваються матчі проти більш доросліших гравців? Наскільки це важливо і що це дає? Це неоцінений досвід. Вони завжди швидше, все жорстче. Ми готуємося до вже дорослого футболу. Чого очікуєте від цього чемпіонату? Звісно, хочеться перемогти, але ще дуже рано робити якісь прогнози. Ще навіть другого круга не було. Але завжди Шахтар грає на перемогу. Будемо вірити.